Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І сьогодні я хочу прокоментувати 34-ту сесію Сикирянської міської ради 8-го скликання, яка відбулася 24 січня 2023 року. Не тільки прокоментувати, але й аргументувати. Буду старатися аргументувати свої питання до міської ради. Перше. На сесію прибув. От я дивлюся, читаю з Сокирянської міськради в Фейсбуці. Відкрите джерело. На сесію прибув голова нашої Сокирянської міськради Василь Васильович Козак і 19 народних депутатів. Ну і оскільки я сам історик по спеціальності, є в мене диплом викладача історії, то я хочу провести паралель з Римською імперією. Ну, от бачите, прибув у нас Василь Васильович Козак на сесію. Прибув. Так звучить солідно. Ну, правильно, голова Сокирянської громади прибув. Значить, прибув римський імператор. Імператор Риму. Прибули 19 депутатів. Потім їх пишуть, вони народні обранці. Приступили до роботи. Це значить сенатори. В Римі, крім імператора, був сенат. І імператор приходив, виступав в сенаті, там були теж дискусії, сенатори висловлювали свою думку. Так і у нас прибув Василь Васильович Козак, солідно так пишуть. Імператор Василь Козак. І прибули 19 народних депутатів, це 19 сенаторів. Я провожу паралелі, буду далі проводити з Римською імперією. А далі? А народ де? Народ де? Навіть у Римі, народ називали плебсом. Плебс, плебс. Навіть у Римі імператор і сенатори, патриції, а патриції – це знатні римляни, патриції. Ну, у нас в місті Сикиряни є теж люди, які наближені до влади, вони є патриціями, знатними сокирянцями. Так от і імператор в Римі, і сенатори, і патриції ходили по вулицях Риму і розмовляли з плебсом, з простим народом. Просто розмовляли. І імператор римський міг поздоровитись за руку з простою людиною на вулиці і поговорити. Я вже не кажу про сенаторів, про патрицію. А у нас, на превеликий жаль, зібралася Сокирянська міськрада на свою сесію. Прибув у нас імператор, він же голова Сокирянської громади. Прибули сенатори, вони ж депутати Сокирянської громади. Десь там за дверима були патриції сокирянські, а народу не було. Так як в Римі народу, плебса, не було. Хоча по Конституції України народ-господар в місті Сикиряни. На превеликий жаль, скільки я вже казав, народ не запросили. Просто не запросили на засідання Сикирянської міськради. Простих людей з вулиць і без різниці. Добре вони ставляться до міськради, недобре ставляться в опозиції до міськради. Потрібно запрошувати? Ні. На превеликий жаль, така традиція за головування усіх голів громади сокирян різних часів. Народ не запрошують на засідання Сокирянської міськради. Крапка. Просто не запрошують. Колись при Равликові намагалися спочатку гратися з демократією, люди приходили, а потім людей не пускали, а потім старались зробити засідання міськради, не повідомляючи про це нікому. Далі. Питання по тому, що прийняла наша Сокирянська міськрада. Є такий тут цікавий пункт. Надання фінансової підтримки громадським організаціям, які діють на території громади на 2024-2025 рік. Оце вже цікаво. Надання фінансової допомоги. Ну, я як людина, яка 5 років працює день у день на місто Сокиряни, заснував український історичний ютуб-канал Єгор Кравцов, Сокирянський історичний канал, який має зараз 10 мільйонів переглядів за 5 років. 10 мільйонів переглядів зі словом «Сокиряни». Я прослав «Сокиряни», скромненько прослав за допомогою людей.
на усю Україну і не тільки на Україну. Уже йде слава про сокирян в Європу і світі, бо люди дивляться цей канал. Та то так от, коли я один раз підійшов до голови сокирянської громади на вулиці Василя Васильовича Козака і казав: «Василь Васильович, допоможіть, не мені, каналу. Потрібно розвиватися, потрібно вивчати історію міста, потрібно рекламувати місто, щоб сюди приходили інвестори, туристи. Приходили врешті-решт гроші, а гроші приходять там, де є реклама місту». Василь Васильович сказав: «Грошей нема». Коротко і ясно. Я повернувся і пішов. А тепер будуть надавати фінансову допомогу громадським організаціям. Питання: яким громадським організаціям? Скажіть, будь ласка. Тим, які люблять владу? Тим, які за владу? Чи громадським організаціям, які буде створювати, наприклад, опозиція в місті Сокиряни? Ну, значить, не пояснили нам, от які взагалі громадські організації? Ну, які? Назви немає, а повинна ж бути конкретика. Кому будуть надаватися гроші? На яких умовах будуть надаватися гроші? Що на ці гроші будуть робити ці громадські організації? І головне – ім'я, фамілія, прізвище громадської організації. Цього немає. На мою думку, це теж невірно. Далі. Утворення конкурсної комісії з відбору незалежних членів наглядової ради КНП «Сокирянська лікарня». Ну, я про Сокирянську лікарню та про директора пана Андрійчука викладав багато відео. Не буду повторювати і не буду коментувати. Скажу коротко. Дуже багато питань у людей по роботі Сокирянської райлікарні. Негативних питань, дуже багато критики на Сокирянщині, в місті, роботи керівництва Сокирянської райлікарні. І що? Наглядова рада? Ну, взяли приклад. Наглядова рада Укрзалізниці, де люди сидять, нічого не роблять, отримують мільйони. Наглядова рада Укроборонпрому, яку очолив зараз громадянин Грузії Ліджарія, який торгував рибою на ринку Тбілісі. Уявляєте? Спеціаліст по обороні. Ну і у нас теж взяли за моду наглядова рада. А що буде робити наглядова рада? Скажіть, будь ласка. Моя думка, Сокирянською райлікарнею, ковідними грошима, гаражами, байками, ну і кажуть, в Фейсбуці пройшла така заміточка про якусь там начебто корупцію серед хірургів, потім її видалили, начебто, кажу, я не стверджую, але люди так кажуть. Так от цим всім повинні займатися правоохоронці. А наглядова рада, ну що вона буде, наглядати? Ходити по коридорам, дивитися, взяв лікар чи не взяв. Є правоохоронці, є ревізіонна комісія, є ревізія Сокирянської райлікарні, фінансової діяльності, є багато інструментів, які заставлять лікаря ніколи не подумати, щоб взяти в кишеню халат. Це моя така суб'єктивна думка українського журналіста і простої людини міста Сокиряна. Якось так. Йдемо далі. Передача паливно-мастильних матеріалів та відеореєстраторів сектору превенції Дністровського районного відділу, себто поліцейським офіцерам громади. Ну що я вам скажу? Поліцейські офіцери громади працюють. У мене питань немає. Є питання тільки по тому, по звітності. Перед ким звітують поліцейські офіцери громад? Перед Василем Васильовичем Козаком? Ну, бачите, Василь Васильович у нас імператор, а поліцейські офіцери громади як римські легіонери, які підчиняються імператору і готові за нього піти на все. Але ж у нас Україна, поліцейський офіцер громади служить кому? Народу. Ну, от візьму, за приклад, мої останні поїздки в Михалківський старостат на хутір Галиця, де була порубка лісів, де я затримав тракторець, на якому везли деревину без чіпів. Ну, і потім приїжджає поліцейський офіцер громади, який Михалкове, Непоротове і Галицю, як би кажучи, забезпечує правопорядок. І перше питання не до тих людей, які вивозили цивільний тракторець з нечіпованою деревиною. А питання до мене: а що ти робиш? Ну от мені, людині в віці,
Журналісту незалежному, а на мені беджик, я показую пастир посвідчення. А поліцейський офіцер громади Бунчук, його фамілія, по-моєму, каже: «А що ти робиш тут?» Уявляєте, я не маю громадянин України, журналіст, права перебувати на хуторі Галиці, тому що поліцейський офіцер громади питає: «А що ти тут робиш?» Ну от бачите, ось якось так. Є багато питань по роботі поліцейських офіцерів громади. І за роботу їх треба питати. За роботу вони повинні відчитуватись не перед Василем Козаком, як перед римським імператором легіонери, а перед сикірянською громадою по історії Рима плебсом. А потім уже, якщо вони працюють, а не катаються на своїх джипах в магазини за покупками, народ і вирішить, давати їм бензин, давати їм відеореєстратори, чи вони будуть ходити пішки. Так, як ходить, наприклад, Ігор Швець по всій території Сокирянщини. І все ловить, і все відзнімає, і скрізь він встигає. Ну, якось так. Далі. Депутати підтримали ряд питань у сфері земельних відносин, затвердили звіт при виконанні бюджету громади на 2023 рік та внесли зміни до бюджету на 2024 рік. І тут стоп. Гроші сокирянської громади. Чиї гроші? Імператора, голови громади Василя Васильовича Козака чи сенаторів? Наших народних депутатів. Ну, я провожу аналогію з Римом. Ні, це гроші плебса, простих людей, сокирянської громади, так як в Римській імперії. І імператор, і патриції, і сенатори відчитувались перед римським народом, простим, перед плебсом. Просто відчитувались. А у нас що виходить? Василь Васильович Козак, як імператор римський, з 19 народними обранцями, депутатами Сокирянщини, з сенаторами римськими, прийняли бюджет. Той провели 2023 року, а цей прийняли 2024 року. Це гроші людей, простих людей сокирянської громади, як в Римі, плебса. І про ці гроші сокирянським простим людям, плебсу, ніхто не відзвітував, ні імператор, ні сенатори, і ніхто не запитав їхньої згоди, на що тратяться гроші. Просто не поговорив: люди, ви згідні з цим бюджетом, а може у когось є якісь зауваження? Ну от якось так. От такі коротенькі в мене замітки по сесії нашої Сокирянської міськради. До чого я говорю? Говорю до того, що на вулицях міста Сокиряни росте незадоволення діяльністю Сокирянської міськради. Я так м'яко кажучи, не хочу накаляти обстановку, війна. Росте незадоволення Сокирянської міськради. Я недаремно приводив аналогію з славетною Римською імперією, де були імператори, сенатори, патриції, плебс, римські легіонери. Чим закінчилась історія славетного Риму? Він зник, його розвалили, знесли варвари. Цивілізований Рим, могутній Рим, знесли варвари. Варвари, які навіть говорити не могли, казали «вар-вар». І от якщо у нас і далі не будуть рахуватися з простим народом Сокирянщини, міста Сокиряни, сокирянської громади, у нас може повторитися історія, не дай Бог Господь, підкреслюю, славетного Риму. Коли варвари просто знесуть усе добре, що було зроблене в нашій сокирянській громаді. Я дуже цього би не хотів. Але на превеликий жаль, сокирянська міськрада, імператор, сенатори, патриції мене слухати не хочуть. Від слова «поки що». Крапка. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.